якщо ви колись ходили по тимчасових підлогах, то ймовірно вже знайомі з RolaTrack. Ця фірма постачає мільйони квадратних метрів просунутих підлогових покриттів по всьому світу. І серед іншого відома своїми надміцними плитами, які актуальні навіть для військових. Один квадратний метр дороги з iTrack витримує статичне навантаження до 200 тонн. При цьому одна плита важить близько 15 кілограм. Тож один робітник за годину може укласти до 100 квадратних метрів. Підготовка поверхні не потрібна. iTrack підходить для піску, снігу, бруду та чого завгодно. До того ж, iTrack актуальний цілий рік, адже плити витримують температури від плюс 85 до мінус 60 градусів Цельсію. Більше ніякої мороки із будівництвом доріг. Техніка з логічною назвою Road Printer буквально друкує дороги. З одного боку завантажується бруківка, а з іншого з'являється готова пішохідна зона, по якій можна одразу ж прогулятися. Якість такого друку вчетверо вища за ручне укладання. Робоча ширина техніки досягає 6 метрів, і оператори можуть обирати кілька варіантів блоків і візерунків. Чого ще можна бажати? Але розробники пішли ще далі і створили Road Printer Eco – першу повністю електричну машину для подібних робіт. Вона втричі швидша за попередню модель, менше піддається збоям і дозволяє отримати субсидію від уряду Нідерландів. Майстри займаються фундаментом будинку площею близько 110 квадратних метрів. Вони працюють за технологією Colgern, що дозволяє повністю відмовитися від бетону. Ключовими елементами фундаменту будуть сталеві блоки, заповнені двома шарами панелей із піноскла. Для роботи знадобиться бригада з 3 осіб і автокран. Але непомірних витрат вдасться уникнути. Справа в тому, що технологія дозволяє зібрати фундамент і звести каркас за один день. А приблизна вартість квадратного метра складає 118 доларів. Також Colgern – це своєрідний виклик архітекторам. Справа в тому, що технологія підходить для будівель та споруд на дерев'яному каркасі висотою до 5 поверхів. Щодо екології, всі матеріали можна або використовувати повторно, або ж переробити. Хірургія, віддалені навчальні курси, програми для марсохода Curiosity, де тільки не блищали лінзи окулярів доповненої реальності Microsoft HoloLens. З їхньою допомогою можна заглянути в майбутнє будівельного бізнесу. Особлива версія окулярів HoloLens 2 HR10 Trimble Edition відрізняється навіть зовнішнім виглядом, оскільки комплектується будівельним шоломом. Над начинкою також попрацювали. Тепер поєднання віртуальної копії із реальною будівлею – справа кількох хвилин. Бонус для замовників, які не розбираються в будівництві, достатньо прогулятися в таких окулярах по майданчику, і вони покажуть можливі порушення. А початківці-будівельники, напевно, оцінять навчальні ролики, які за потреби вмикаються прямо під час роботи. Ганс Зульцер не мав поняття, як зменшити шум і реверберацію. І ця нестача знань стала його головним козирем. Спеціалісти говорили йому, що є перевірені рішення і саме їх слід використовувати. Але Зульцер послухав свою інтуїцію і придумав Базва. Сьогодні ці звукоізоляційні панелі є навіть в офіційній резиденції президента США в Білому домі і ще на 6 континентах. Дивно, але структурно вони досить прості. На опорній панелі сформований шар акустичної штукатурки з дрібного мармурового піску. Однак Базва – той випадок, коли все зроблено до ідеалу. Встановлення настільки просте, що приміщення до 50 квадратних метрів буде готове за добу. А ще панелі підходять, зокрема, для історичних будівель із нетиповою формою стель і для ресторанів, де гості починають слухати одне одного. Розтвор більше не потрібен. Клей, вода, дозатор і можна приступати. Це чи не мрія кожного майстра?
Блоки, які дозволяють будувати таким чином, вже протестував майстер із 35-річним досвідом. І він закінчив роботу на 73% швидше. Цікаво, яку швидкість покажуть початківці-спеціалісти? Для них це також чудовий варіант. Справа в тому, що більше не потрібне регулювання висоти блоків, а міцність клеєвого складу значно вища, ніж у розчину. Більше того, на квадратний метр вистачає приблизно 6 блоків. Менше переміщення, більше справи. Тепер 3 людини можуть закінчити підвал на 40 квадратних метрів всього за день. Знаєте, наскільки жахливим був ураган Ірма? Щоб описати результати його люті, знадобилося нове слово – Ірмагеддон. Точний збиток досі не підрахували – десь між 3,5 і 6,5 мільярдами доларів. І хоча ситуація вражає, є будинки, які пережили удар стихії. Зокрема, компанія з США «Deltec Homes». Керівництво не стало засекречувати і розповіло принципи будівництва. Восьмикутна форма забезпечує краще обтікання, а отже, знижене навантаження від вітру. Схема укладання підлог і збирання дахів нагадує спиці парасольки. Крім того, типові перекриття витримують статичне навантаження до 136 кг на квадратний метр. Компанія справедливо може стверджувати, що її будинки – це надовго. Якщо в корівнику грамотно продумати освітлення, це може збільшити виробництво молока на 15%. Тому фермери активно купують такі панелі, які дозволяють максимально використовувати сонячні промені без необхідності раніше вмикати штучне освітлення. Оскільки панелі часто виготовляються зі скулопластику, їх монтаж не становить труднощів. Наприклад, можна знайти варіанти, які додають 2,5 кг навантаження на квадратний метр і відмінно підійдуть навіть для даху із невеликим кутом нахилу у 5 градусів. Excalibur – це нова технологія будівництва. Зазвичай для великих будівель чи споруд потрібні сталеві балки, що є дорогим і тривалим процесом. Але навіщо чекати, якщо можна спробувати Excalibur? Ця технологія пропонує конструкцію, яку залишилося лише зібрати – стропила, колони, балки. Завдяки великій кількості деталей клієнт може замовити будь-яке рішення, навіть те, що на відео. До речі, всі компоненти виготовляються на заводі за 3 дні. Розробники використовують оцинковану сталь товщиною 1,95 мм, а для з'єднання придумали спеціальні закльопки. У фінал випуску під'їхала альтернатива тротуарній плитці, бруківці, асфальту та бетону. Робітники укладають самозв'язувальний гравій. Сипучий матеріал доповнений особливими добавками, які перетворюють його в рівну і зручну для ходьби поверхню. Стандартна товщина покриття складає 50 мм, а укладання залежить від погоди. Зазвичай потрібно 1-2 тижні. Переваги такого покриття – природний вигляд, який добре вписується в тематику гольф-клубів, баз відпочинку та садів.